Виходячи з принципу «єврей тільки подібний до людини», можна без особливих зусиль скласти збірник теоретичних і публіцистичних статей аж до інструкції й директиви, як організувати зразковий транспорт. Міністр внутрішніх справ Словацької Республіки Олександр Мах у розмові з автором цього свідоцтва вимовив слова, які після того, як їх було записано, він авторизував. «Я вже заявляв перед Народним судом, що беру на себе всю відповідальність. Я чекав смерті, а перед лицем смерті не було ніякого сенсу прикрашати речі брехнею. Певна річ, і я несу відповідальність за все, що діялося в межах мого політичного впливу і посади, яку я посідав. Можете мені не вірити, але ми були приголомшені. Я навіть не знаю, чи ці слова достоту відбивають те, що я хочу сказати. Мене просто потрясло, коли я довідався, що євреїв у Польщі ліквідують масово. Ні, це не відмовка. Я про це справді не знав до літа 1942 року. Ми хотіли, і я, звичайно, теж розв'язати єврейське питання. Я хотів, щоб євреї забралися зі Словаччини, але я не хотів, щоб їх убивали. Я повинен сказати ще таке. Перші повідомлення про те, що їх убивають масово, вважали лжетривожними і не вірили в них. Я хотів Словаччини без євреїв, але не ціною масових убивств. Юліус Печух після повернення з поїздки до генерального губернаторства з метою ознайомлення, як там живуть євреї, заявив, що слабкі витримують кілька місяців, сильніші – рік. Навряд чи цей висновок він зробив тільки для себе. Але відхилення, доречні і недоречні, це тільки заповнювач між інтервалами у відході транспортів. Вони – тільки тінь цифрових даних про кількість депортованих і вбитих. В екстремальній ситуації немає часу для психологічних аналізів, а також для розмірковувань стосовно настрою рядових бійців. Для командира боєць – основна одиниця, яка стріляє, наступає, відступає, перемагає або програє. Вона служить одній меті – здолати ворога. Ми були на вільній території серед повстанців і потроху почали розуміти, що поразка фашизму не обов'язково означає поразку антисемітизму. Усвідомлення цього викликало гнітюче почуття, бо наші мрії і нереальні уявлення про майбутнє наштовхнулися на ті самі колючі дроти забобонів, хоч ми думали, що вони залишилися в новаках. Ми зрозуміли, що вибороти собі справедливу вітчизну не так просто, як ми це собі уявляли, і що померти заради цього замало. Якби мені хтось почав дорікати, що я вношу у величні події невідповідні тони, і захотів би мені пояснити, що такі речі були неминучі, що вони пов'язані з традиційними забобонами безвідрадного минулого, то йому не треба було б особливо старатися. Я маю на похваті достатньо аргументів і контраргументів. Урешті-решт віру в гуманізм і довіру до людини нам повернули словацькі люди. Якби не вони, я навіть це свідоцтво не зміг би продовжити, не був би нині серед живих. Словаки не мусили піднімати повстання. В Європі є народи, які не повставали проти німців, які перейшли на їхній бік або були пасивні аж до останнього пострілу Другої світової війни. Я не хочу при цьому применшувати жертви цих народів.
Я пам'ятаю такі інституції, якими були заклади у Брандербурзі чи в Гартгеймі біля Лінца, де внаслідок експериментування, як можна масово вбивати газом, загинули десятки тисяч німців, котрі з різних причин були для фашистів небажаними. Експериментування над беззахисними жертвами провадилися задовго до прийняття рішення про остаточне розв'язання єврейського питання. Фашизм убивав скрізь, куди приходив або де виростав на національному ґрунті. Я даю тут лише своє свідоцтво. Я не взяв на себе роль дослідити ступінь агресивності в окремих країнах Європи. Затуманюючи узагальнення, яке хоче приховати і затаїти терор меншини, розвиває колективну вину, хоче зробити причетними до неї й тих, хто ні в чому не завинив. Якщо моє свідоцтво говорить про сумні людські долі і про людське нещастя, то воно повинне відбити в собі також те, як і хто допомагав нам його зносити і долати. Остаточне розв'язання єврейського питання мало своїх авторів, мало науково опрацьовану систему, яку фашисти запровадили скрізь, куди тільки вони прийшли і де знайшли запобігливих помічників. Облік, арізацію, позначення, концентрацію, депортацію і ліквідацію. Проста схема. У цю схему втиснули євреїв, але планували втиснути і інших. Використання інших забобонів, що розділили народи, мало посприяти масовій ліквідації промисловим способом в інтересах. У спалювальних печах були б горіли й антисеміти, якщо вони не належали до повноцінних націй. Я знав чоловіка, який спершу був прихильником фашизму, а потім став його ворогом, однак залишився антисемітом. Як може єврей відчувати, що таке нація? Словацька доля? Що ці слова промовляють євреєві. А нічогісінько. Я проти цієї держави, але ця держава словацька. Уряд словацький. Навіть гарда словаки. Ти не можеш стати фашистом, навіть якби й захотів, бо ти єврей. Я можу ним стати, але не хочу. В цьому різниця між нами. Отже, перевага на єврея у тому, що він може стати фашистом? Це можливість, якої ти позбавлений. Дуже сумнівно, чи ти зможеш бути справжнім антифашистом, якщо тебе позбавити можливості бути фашистом. Якщо з можливостей вибору залишається одна, то ти вже не в однаковому становищі з тим, хто має всі можливості? Ти змушений обрати антифашизм, бо в тебе немає іншого виходу. Якщо ти не маєш можливості зайняти тверду позицію в тому чи іншому питанні, то як ти станеш на позицію протилежну? Навіть перед лицем смерті нелегко було бути євреєм. Неєвреї вмирали як герої, бо не повинні були вмирати, бо могли вибрати собі іншу альтернативу. Євреї умирали з обов'язку. Вибирати вони могли тільки між різними видами смерті. Але для командира боєць – основна одиниця, яка виконує його тактичні, стратегічні задуми, щоб можна було знищити ворога. І на психологічні аналізи – немає часу в екстремальних ситуаціях, хіба що після них. Багато розмов точилося про те, що євреї в роки фашизму не виявляли спротиву,
що дозволяли депортувати себе як покірна маса. Подібні докори можна почути і з боку тих, хто був причетний до депортацій, якщо навіть не активною участю, то хоча б байдужим ставленням до них. Докори синів на адресу батьків найболісніші. Несправедливий суд з боку близьких сприймається вдвічі важче. Діти хочуть бачити своїх батьків у героїчному світлі. Кожний син хоче бачити свого батька сильним, мудрим і хоробрим. Чи повинні сини соромитися за поведінку своїх батьків у трагічні воєнні роки? Ні, не повинні. Героїзмові потрібен тил. Герой народжується з усвідомлення над особливою мети, з почуття впевненості, що його вчинок має значення і вагу для живих, якщо тільки це не безвихідне самогубство. Під поняттям героїзму люди розуміють ефектний вчинок, який вирізняє героя серед інших, тих, кому на такий вчинок не вистачає відваги. Але так буває не завжди. Були люди, які безкорисливо рятували євреїв. І за гроші також, хоч ті гроші не пішли б їм на користь, якби їх були застукали на гарячому. Були спроби вплинути на урядові кола, щоб вони припинили депортацію, однак результат був незначний. Документи про негативне ставлення до дискримінації і до транспортів збереглися, і вони – незаперечне тому свідоцтво. Було відомо про пастирське послання євангелічних єпіскопів, які протестували проти депортації. Те, що останнім часом коїться у нас з євреями, не може узгоджуватися з засадами людяності і тим більше з засадами істинного християнства, писав євангелічний часопис, який влада потім закрила. Було відомо про негативну позицію частини католицького духовенства, про допомогу, яку священники обох церков запропонували у вигляді метричних свідоцтв та криївок. Це посприяло формуванню громадської думки, засвідчило ризикований протест проти влади і моральну підтримку. Але для порятунку цього було замало, бо влада не зважала навіть на протести духівників. Відправляти транспорти припинили в липні 1942 року, тільки після того, як стало відомо про масове винищення євреїв у таборах смерті, коли цього вже неможливо було приховати. Відомості про це спростовували облудні легенди, що словацькі євреї живуть в околицях Любліна, де вони й працюють, що мають там свою адміністрацію і що їм ведеться добре. Тільки тоді в Словаччині з 80 тисяч євреїв залишилося вже заледве 20. Порятунком для них міг бути лише рух опору. Але передумови для масового антифашистського руху в 1942 році ще не склалися. Словацький рух опору проти фашизму визрівав у міру поглиблення розчарування словацькою свободою і визрів лише в 1944 році. Єврей не міг бути фашистом, однак активним антифашистом він міг стати тільки в рамках словацького антифашистського руху, що набирав дедалі більшої сили. На докір, чому ви не вчинили спротиву депортації, можна вже спокійно відповідати. У 1942 році на території Центральної Європи, окупованої німцями, ми не бачили жодного прояву масового опору. Тоді навіть ті, хто відчував антипатію до комунізму,
До масового антифашистського руху в окупованих країнах дійшло значно пізніше, коли після поразки німців під Сталінградом розвіявся міф про їхню непереможність. Під час переможного просування німецьких армій на схід масовий спротив був неможливий. І від цієї правди нікуди діватися. Прояв масового опору в ті роки міг обернутись героїчним самогубством, як повстання у Варшавському гетто. Спосіб ліквідації був добре продуманий. Він здійснювався не відразу, а поетапно, щоб жертва не здатна була захищатися, щоб нейтралізувалася громадська думка і щоб запрацювали забобони. Покинута жертва має зовсім мало сили протидіяти моральному і фізичному терору. Хоч наприкінці 1942 року жертвам і організаторам транспортів було добре відомо, що коїться у таборах смерті. Реальність була така страхітлива, що в неї навіть важко було повірити. Ба більше, окремі етапи остаточного розв'язання єврейського питання виконували щоразу інші люди. З діями ще інших вони не були обізнані і могли про них тільки здогадуватись. А коли їм стало про все відомо, вони не захотіли навіть думки такої допустити, щось самі причетні до цього. Але змінити щось тоді було вже пізно. Уривок із розмови з Олександром Махом. У 1942 і 1943 роках ситуація була інша. Вже надходила інформація, що роблять з євреями. Я одержав повідомлення від єпископа Войташака. Я був приголомшений, коли прочитав листа, якого він мені тоді написав. Я не став. А схопив телефонну трубку, подзвонив німецькому послові Лудіну і запросив його до себе. Тука тоді не здужав, і я, виконуючи також обов'язки голови уряду, говорив і від імені Туки про ці речі з Лудіним. Лудін приїхав, і я тут же подумав, що було б добре, якби був свідок нашої з ним розмови і перекладач. Відразу після зустрічі з Лудіним мало відбутися засідання Ради міністрів. Я відчинив двері, і першого ліпшого, хто там стояв у приймальні, запросив бути моїм перекладачем. Це був Карваш. Я тоді ще не знав, що Карваш задіяний у підпільному русі. Коли Карваш увійшов, я сказав йому: «Зараз приїде Лудін, і буде добре, коли ти будеш перекладачем і свідком нашої розмови». Справа в тому, що я отримав лист від єпископа Войташака і мушу заявити Лудінові, що більше не буде відправлено жодного транспорту і жодного єврея не буде вивезено. Я й без консультації з президентом і головою уряду знав, що вони теж із цим погодяться. Врешті-решт це входило в мою компетенцію. Коли Лудін з'явився, я заявив йому про це в присутності Карваша. І той згодом підтвердив мої слова на суді. Лудін тільки слухав, коли я йому сказав: «Пане посол, я отримав важливу інформацію про те, що діється з євреями, вивезеними зі Словаччини до Польщі. У мене є дані, що більшості з них уже немає в живих». Мах попередив Лудіна, що йому доведеться поінформувати з цього приводу уряд і що уряд займе, мабуть, таку саму позицію. «Ми продовжимо цю справу тільки тоді, коли наша комісія встановить, що вивезені зі Словаччини євреї живі. Тому я вимагаю,
щоб до цієї комісії було включено представника від Сейму, представника від уряду, представника від Червоного Хреста, представника від католицького і євангелічного єпископату. Про це я твердо заявив у присутності Карваша. Відповідь імперської влади, зрозуміла річ, була дуже гостра, негативна, майже в тоні різкого демаршу. Інші джерела також підтверджують, що така комісія, звичайно, до Польщі не потрапила взагалі. Німці не могли її туди допустити, бо словацьких євреїв уже не було в живих. Хоч жоден транспорт зі Словаччини більше не відійшов, загроза їх залишилася. Німці кілька разів зробили спроби відновити їх і всіляко тиснули на словацький уряд. Якщо хтось хоче справедливо оцінити наші можливості у ті роки, йому слід зважити на всі умови, обставини, на моральні, матеріальні і життєві труднощі, які треба було подолати для того, аби залишитися людьми. І тільки після цього він може знайти належну відповідь на запитання, чому ви не чинили спротиву. Тільки після цього можна буде й про невелику трудову колонію в Новаках говорити з повагою. Не впасти в летаргію й пасивність, іноді рівноцінне героїчному вчинкові. Ніким не захищені, ми дуже добре розуміли, що боротьба проти фашизму всіма можливими способами ми шукали зв'язку з антифашистським рухом і нарешті знайшли його. Цей зв'язок наповнив сенсом наше існування. Ми свідомо готувалися до боротьби. Через те буде дуже несправедливо, якщо хтось скаже, що боротьба проти фашизму була для неєвреїв заслугою, а для євреїв – обов'язком. Ці слова у різні періоди можуть мати різний зміст і сенс, але для деяких людей вони всупереч перемінам мають однакове значення. Можливо, через це зі словами «гуманність» і «героїзм» варто було поводитись обережніше. Ми стояли на подвір'ї фабрики у Батюванах увечері 6 серпня 1944 року. Наближалися німецькі війська, і треба було перепинити їм дорогу. Поки позаду, там, де долина звужувалася, зведуть систему оборони. За фабрикою в напрямку німців простягалася рівнина, оточена пологими пагорбами, які вже зайняли німці. Оборонців розташували вздовж дороги, яка вела до фабрики. Крім стрілкової зброї, в них були пляшки з бензином, протитанків та бронемашин. Наступного дня тільки-но розвиднилося, німці побачили їх перед собою, неначе на тарілці. Майор, що командував цією дільницею, парашутист Храстіна Ганес, скинутий на Словаччину військовим командуванням Чехословацької армії в Лондоні, сказав напередодні того воєнного епізоду, здається, таке. «Ми вибрали вас навмисне для цього завдання, бо нам потрібні воїни, готові на все. Ви маєте нагоду показати, що євреї – не боягузи. Маєте можливість помститись за своїх матерів і батьків, яких убили фашисти». Маєте можливість відплатити їм за всі ті кривди, яких ви від них зазнали. Майор Храстіна був добрий воїн, і адресуючи ці слова юнакам, які чекали на свій перший бій, і позаду в яких була здебільшого тільки служба в трудових підрозділах словацької армії, мабуть, був цілком щирий. Але чому саме ми повинні були доводити, що ми не боягузи, що ми такі самі,
як усі інші. Ми з нетерпінням чекали того моменту, коли стиснемо в своїх руках зброю, коли вже не будемо такими безпорадними, якими були під час формування транспортів, коли будемо рівноцінними разом з іншими перед лицем смерті. І не розуміли, чому повинні доводити, що ми не такі, як усі інші. Захисники і отапати билися за свою вітчизну і вбивали один одного в її ім'я. Тилом для них були їхні родини, села, виноградники і поля. Що було нашим тилом? Моторошні кладовища десь у Польщі і в німецьких таборах смерті. Захисники і отапати відчували, що в них за спиною їхня вітчизна. А яка ж вітчизна була в нас? Вона ухвалила закони, які поставили нас поза законом і дозволили депортувати наших найближчих. Словацькі повстанці боронили свою вітчизну від чужоземних військ, які несли з собою загибель, плюндрували міста і збільшували кількість могил. Ми ж, за словами майора Хрестіни, повинні були помститися. Євреям не раз в історії закидали брак патріотизму. Я не можу і не хочу судити, справедливо це чи несправедливо, але твердо знаю, що помста не може бути рушійною силою героїзму і патріотизму. Героїзм із помсти – не героїзм, а тільки показний прояв відплати. Захисники і отапати так само, як словацькі повстанці, захищали своє минуле, своє життя на батьківщині без гніту чужоземних загарбників. Ми стискали в руках зброю, якою хотіли вибороти собі майбутнє, в якому наша вітчизна буде вільна від внутрішньої злоби і антиєврейської ненависті. Ми билися і вмирали за ілюзію, яку ставили під сумнів прояви антисемітизму вже під час повстання. Разом з нами билися, чи точніше, ми билися за ілюзію разом з тими, хто був причетний до нашої долі. Вони билися за свою вітчизну, але в їхньому понятті відроджена вітчизна мала бути без євреїв. Німецькі війська були для них тимчасовим ворогом, євреї – постійним. Проти німецьких військ билися й антисеміти. Воєнний епізод на шляху до Батьован закінчився трагічно. Але це передбачалося і бралося до уваги. Воїни, які зайняли передову позицію неподалік від фабрики і навпроти пагорбів, були тут для того, щоб затримати німців навіть ціною власного життя, бо йшлося про велику і важливу операцію. Можливо, майор це знав і хотів надати сенсу очікуваній смерті юнаків – євреїв і неєвреїв. Взводом, який займав передову позицію і мав спеціальну зброю проти танків та бронетранспортерів, крім гвинтівок та кулеметів, тією зброєю були прості пляшки з бензином. Командував Елло Грос. У нього влучив осколок снаряда. Про сумну долю свого взводу він доповів командирові роти, поручикові Імріху Мюллерові, весь закривавлений. Мюллер нагримав на нього і наказав іти на перев'язку. Грос відмовився. «Я знепритомнію, і ти не знатимеш, що сталося з моїми хлопцями». Він доповів про обстановку на дільниці, після цього знепритомнів. Взвод виконав своє завдання. Німці, хоч і вдерлися до Батьован і зайняли містечко та фабрику, однак того дня далі вже не наступали. Фронт виграв трохи часу для зведення лінії оборони
на визначеній дільниці. Під Батюванами і на інших фронтах повстання вмирали не тільки євреї. Взвод євреїв у складі повстанської армії був не єдиний, яким треба було пожертвувати, щоб можна було вести далі воєнні операції. Його доля, поза сумнівом, була лише епізодом у великій війні. Але ці хлопці були мені дуже близькі. Їх полягла, мабуть, третина. Решта повернулися з тяжкими і легкими ранами. Багато з полеглих були з самого початку в новацькому таборі. Багато там, у таборі, дозріли. Багато з них пішли на той світ, так ні разу не обнявши жінку. І їхні імена я повторюю подумки, як вірші сумного псалму. Вільям Адлер, Нафтер Бистріць, Войтех Фрідман, Герман Гіршгорн, Альфред Бредер, Адольф Бранд, Еммануель Вайнбергер, Аладар Вайнбергер, Олександр Гохман. Усі вони були родом з Нітри, Тренчина, Топольчан, з Білої Церкви, із сілець Преселяни, Салакузи, Ліптовський Градок. Жоден із них не має пам'ятника, тому я згадую їхні імена хоча б тут. Події в Гаплі, у сільці, що загубилося на Стражовському плоскогір'ї, теж були тільки маленьким епізодом у Великій війні, хоча й фатальним для підрозділу з новацького табору. Як рефрен за прізвищами хлопців повторюється «Поліг під Гаплею». За жодним із них цей рефрен не звучить так сумно, як за прізвищем Фолькман. Не знаю, чи треба було його так легковажно застрелювати. Я не ставив би собі такого запитання, якби докори сумління не мучили мене за нього. Після падіння Банської Бистриці партизанські загони розсипалися на просторі, який їм визначив головний штаб партизанського руху. Наш підрозділ спустився в Блатницьку долину. Хлопці наповнили свої рюкзаки борошном, солдатські казанки смальцем, і під безперервним дощем ми перейшли повноводий Турець. А відтак через Мартінські полонини подались аж на Стражовське плоскогір'я. У Чичманах ми висушилися і відпочили. Ми були не перші, хто проходив через це село. Люди поділилися з нами всім, що мали, хоч наражали себе на небезпеку з боку німців, які жорстоко карали за будь-яку допомогу партизанам. І ще до переходу через Турець ми втратили досвідченого сержанта Пьонтика. Автомат, якого він не взяв на запобіжник, при ударі об землю дав чергу і смертельно поранив свого власника. Загін покинули й інші бійці, які через дизентерію не могли йти на рівні з товаришами, наприклад, вправний стрілець із кулемета Іван Секелі. Над Гаплом наша колона зупинилася. Командир виголосив коротку промову, в якій заявив, що ми вступаємо до села, навколо якого живуть словацькі німці, що мусимо зберігати максимальну обережність, що не сміємо зробити жодного кроку без зброї, що того, хто не дотримує обережності, буде суворо покарано. Ми здійснили довгий перехід, були промоклі, зголоднілі, багатьох мучила дизентерія. Ми їли хіба напівсиру, недбало засмажену баранину без солі, борошно й смалець. Спали там, де нас заставав наказ «Стій!» Під деревами, на голій галявині, в болоті, у воді. Наші 4 батальйони дістали завдання оперувати в тилу німців і невпинно пробиватися на захід. Ми повинні були перейти вах, але перехід не вдався.
Німці якось довідалися про наш намір перейти річку, отож колона змушена була повернути на південь, на Бановщину, де мала влитися у велике партизанське з'єднання, що носило ім'я гусицького ватажка Яна Жишки із Троцнова. Після війни я вирішив поцікавитися життям Фолькмана до того, як він потрапив до табору. І дуже засмутився, довідавшись, що він походив із бідної родини, що його батько помер, коли Франтішек був іще малим хлопцем, а його мати жила з того, що прала людям білизну, що її сина годували по черзі багатші родичі. Ми тільки-но розмістилися на ніч в одному із сіл, як раптом надійшов наказ усім вишикуватися за селом у колону на дорозі, що вела до Валашської Білої. На пагорбах було виставлено вартових, які охороняли село. Стояла похмура, холодна погода на межі осені й зими. Вартові привели Фолькмана. Він був розгублений, черевики його вже були розшнуровані. Ми стояли приголомшені. Ціла колона. Уже не пригадую, хто саме виголошував промову, хто був обвинувачем і суддею в одній особі. Той, хто промовляв, говорив про те, що наше село оточене німецькими поселеннями, що було суворо наказано додержувати обережності, що гвинтівка, яку він оце тримає в руці, належала Фолькманові. Він безпечно покинув її в шинку, а тим часом цю гвинтівку міг схопити затаєний ворог і застрелити будь-кого з нас. Далі він перейшов до партизанської дисципліни і запитав, на що заслуговує той, хто міг призвести до загибелі своїх товаришів по зброї. Говорив переконливо, не давав нікому часу на роздуми і так нагнітав атмосферу, що можна було подумати, ніби Фолькман був причиною нашого кепського становища і ніби з його боку нам загрожувала найбільша небезпека. Вишикувана колона в полоні психозу хором вигукнула, що Фолькман заслуговує на смерть. Командир роти одержав наказ розстріляти Фолькмана на місці. Він стояв поруч мене, блідий, як стіна, його рухи були повільні, наче в ляльки. Пістолета в нього не було, і я, хоч не хоч, змушений був позичити йому свій. Коли Фолькманові наказали повернутися спиною, він зробив це без будь-якого спротиву. Підніс руку, хотів іще щось сказати, але вже не встиг. Рука безживно опала. Я не ставлю під сумнів право командира карати за порушення дисципліни. Такого права ніхто не сміє його позбавляти. Командирська влада у випадку з Фолькманом проявилася в повному обсязі, без допиту, без свідків. Зрештою, судді Фолькмана могли загинути першої ліпшої хвилини після його страти, і командир також. Чи були ми боягузи, якщо ніхто з нас не озвався на захист Фолькмана? Невже боялися, що того, хто спробує його захистити, поставлять поряд із ним? Невже ми боялися смерті? Не більше і не менше, ніж до того й опісля, коли ми вже пройшли школу боїв і перестрілок. Це було щось інше. Заради дисципліни, в ім'я вищої справедливості, ми всі, хто там стояв, зреклись права й обов'язку захищати Фолькмана. Нас можна зрозуміти, але це не робить нам честі. Я нічого не прикрасив і не очорнив. Фолькмана застрелили
з мого пістолета. Так, наче стріляв я сам, хоч я тільки передав зброю тому, хто його застрелив. І якби наказали зробити це мені, я мовчки підкорився б. Інколи я їжджу на Гапельський цвинтар, бо Фолькман не єдиний з нашого підрозділу, хто тут похований. Під час одних із таких відвідин могил моїх товаришів по зброї я запитав гробаря, чи він пам'ятає, як партизани там, унизу на дорозі, розстріляли одного зі своїх. Нас, цивільних, тоді відігнали, і той суд був їхньою справою. Після війни ми перенесли його сюди, до інших. Не знаю, чим він провинився, але він був їхній. Німці могли його вбити точнісінько так само, як вони вбили всіх інших, що тут лежать. Це було в день поминання. На могилах без надгробків горіли свічки. Селяни поставили їх у бляшанки й слоїки з-під варення, щоб не загасив вітер. Усі інші, кого було тут поховано, полягли під Гаплом кількома днями пізніше після розстрілу Фолькмана. Ми переходили з лазу до лазу, із хутора до хутора, ув'язувалися в перестрілки з ворогом і нарешті дістали наказ повернутися назад до Гапла. Знайти десь у його околицях безпечне місце, де можна було б улаштувати партизанську лікарню. Ми почали копати землянки і рубати дерева. Тимчасово розмістилися у лісничівці за селом, з тим, що дуже скоро перейдемо на нове місце. Коли ми ввечері поверталися до лісничівки, на гребенях довколишніх гір лунали поодинокі постріли, схожі на сигнали. Ми зустріли селянина, який сказав, що на гребенях гір у напрямку з Лєхова він бачив німецькі дозори. Ми вирішили покинути лісничівку ще до світанку, знаючи, що німці вночі, як правило, не наступали. Увечері повз лісничівку пройшов підрозділ радянської бригади, якою командував Мартинов, і став на ніч у селі. З протилежного боку, від Валашської Білої, до нього мали приєднатись інші загони, і серед них загін німецьких антифашистів під командуванням Вільяма Мюллера з Гельниці. Бригада одержала наказ передислокуватися на Мораво. Повідомлення про німецькі дозори на гребенях довколишніх гір повинні були нас остерегти, але з приходом радянського підрозділу, яким командував комісар Череп'янський, ми відчули себе безпечніше і хоч і посилили свої пости, однак не покинули лісничівку до світанку. Це було нашою фатальною помилкою. Німці наступали на 5-й підрозділові Череп'янського, і ми стали жертвами першої їхньої атаки. Тільки-но почало зоріти, як нас розбудили постріли. Кулі з автоматів і кулеметів прошивали тонкі стіни дерев'яної лісничівки і вбивали хлопців уві сні. Наші пости помітили ворога і здійняли тривогу. Але було вже запізно. Німці потемки наблизилися до лісничівки на відстань китка ручної гранати. По дверях лісничівки строчив ворожий кулемет. І все ж у нас не було іншого порятунку, як спробувати вирватися через них, бо вікна були забиті дошками. Якби ми загаялись на декілька хвилин, німці перебили б нас усі. У селі теж здійнялася тривога і зчинилася паніка. Німці, як виявилося, вдарили на нього з усіх боків. Вони зачекали, поки загін, який вів Вільям Мюллер,
із Гельниці війшов до села, а тоді почали атаку. З боку Злєхова і Валашської Білої наступало регулярне військо. З боку Хвойниці – загони німецького ополчення з мінометами. Єдина дорога, придатна для відступу, вела через голу гірську луку, яка підіймалася на гору Стражов заввишки понад 1000 метрів. Цією дорогою відступали партизани з Гапла, і кращої мішені для німців годі було й придумати. Ми прорахувалися, сподіваючись, що німці не атакують нас уночі. А втім, вони й справді не атакували нас. Вони тільки підступили до села й цілу ніч терпляче ждали, коли почне світати. Я й по сьогодні не можу позбутись докорів сумління, чому ми цього не передбачили, адже сигнали постових повинні були нас попередити про небезпеку. У Гаплі ми залишили десятки вбитих. Сільце Гапел після Батьован було другим пунктом тяжких втрат нашого підрозділу. Ладіслав Аппель, Ердес Фрідман, Фердинанд Гольдштейн, Зигмунд Гірш, Олександр Майбаум, Едмунд Шарфштейн, Павел Шарфштейн та багато інших, у тому числі й Фолькман. Коли після війни я дорікнув деяким хлопцям із нашого підрозділу, чому вони покидають Словаччину, вони порадили мені згадати Батьована і Фолькмана. Воєнний стратег може тільки похитати головою з приводу необачності штабу нашого підрозділу. Але кожен досвідчений стратег знає, що смерть у війну приходить, як правило, несподівано і не завжди за героїчної ситуації. Зрештою, в Гаплі того листопадового дня вмирали не тільки хлопці з новацького табору. Для мене немає нічого недосяжнішого, як забути про всіх тих, для кого війна закінчилася в Гаплі. Я не можу забути про наймолодшого члена нашого загону – Анічку Штейнер. Під Темешською скелею ми зустрілися з партизанським загоном, який набрів на неї в лісі. Їй було трохи більше 10, худенька, з мигдалевидними очима. Командир загону, радянський партизан, заопікувався дівчинкою і по-батьківському ставився до неї. Він не хотів брати її з собою, бо його загін теж вирішив перебратися через Вах і піти на Моравію. Анічка залишилася в нашому загоні. Вона пережила бій у Гаплі. Коли зчинилася стрілянина, про неї всі забули. Вона заховалася в одному з глухих дворів у селі. Коли бій ущух і німці відступили, вона кинулася шукати тих, хто був іще живий. Знайшла пораненого партизана, якому розривна куля розірвала передпліччя. Покликала кількох селян, і ці не дали йому зійти кров'ю. Перебрані за жебраків, вони вдвох потім подалися через зайняту німцями територію на Втачник, де було призначено місце збору. Я зустрів їх у селі Цигель. Партизан повернувся до свого підрозділу. Анічку ми передали під опіку одному з сільських господарів. Тут і закінчилося її життя. Діти не повинні уплутуватися у війну дорослих. Вони не просилися на цей світ, у якому зазнали стільки страху перед темрявою, перед лихими людьми, гранатами, що вибухають, перед дощем і холодом. Анічка не встигла зазнати нічого іншого. Я так і не довідався, за яких обставин німці схопили її і вбили. Легенди про її смерть нічого не змінять у тій реальності, що її життя згасло ще до того, як могло розквітнути. Думка про те,
що боротьба євреїв проти фашистів була їхнім обов'язком, бо вони не мали іншого виходу, а боротьба не євреїв проти фашистів була заслугою, знайшла своє відображення не в одній промові, не в одній статті, ба навіть книзі. Якщо писали про участь у війні євреїв, то тільки як про мінімальну. Несправедливість такого твердження буде цілком очевидною, якщо цьому твердженню протиставити статистичні дані. Чому? Та тому, що за цифрами завжди ховається щось таке, чого вони безпосередньо не відбивають. І нарешті, хіба це так важливо, чим була смерть? Обов'язком чи заслугою? Для кого? Війну затіяли не через євреїв і не заради них. Євреї втрачали у ній своє життя і свою ідентичність, якщо вони могли нею похвалитися. Їх було вивезено і ліквідовано як євреїв. Як антифашисти вони мали право і честь бути або не бути євреями. Вони боролись як росіяни, українці, англійці, американці і словаки. У статистичних даних наводиться, скільки євреїв було депортовано і ліквідовано, наприклад, зі Словаччини. Але в них нічого не сказано, скільки з тих, що вціліли, боролися проти фашизму. Тому їхня участь у цій боротьбі анонімна і цілком могла оцінюватись трохи не як мікроскопічна і тому подібне, наприклад, як свідоцтво національної байдужості. Проте, хто єврей, а хто не єврей, зазвичай вирішують не євреї. Це не звинувачення, це реальність. Замовчування її нічого, по суті, не міняє. Смерть не повинна бути ні звеличенням людських заслуг, пасивність стосовно переслідування невинних може свідчити про страх за власну долю. Вона також може бути байдужістю, з якою приймається нав'язане людині рабство. Обвинувачувати жертву в недостатньому спротиві, шукати в ній історичні й теперішні вади, які обґрунтовують її переслідування, не що інше, як вираз власного бажання прийняти терор. Це може бути і проявом бажання поширювати терор, навіть якщо це робилося тільки у формі спонукування до нього. Ця пасивність може бути також виразом докорів, сумління за забобонну упередженість щодо жертви, а отже виразом гніву щодо неї. Пом'якшити докори сумління за забобонну упередженість щодо жертви не потребує великих зусиль. Легенди і міфи дуже живучі і не такі вразливі, як правда. На євреїв звалилося стільки обвинувачень. Від покоління ослячій голові в старовину, від отруювання колодязів у середні віки і аж до ритуальних убивств у культурну нову добу. Що без зусиль можна оживити будь-який із забобонів. Особливо, коли суспільство знов опуститься до подоланого вже щабля розвитку. Людський розум здатний бути дуже реальним і практичним. Він знає, що мусить адаптуватися до всякої сили. Але і в такій вельми раціональній ситуації живить свої почуття і раціональними легендами. Будь-які злочини можна приписати фашизмові, тільки не слід разом з ними відкидати власну ганьбу за спробу полегшити реальними або вигаданими вадами долю жертв. Поняття «національне» містить у собі позитивне і негативне, моральне і аморальне, сприятливе і несприятливе.
Історичне мислення не повинне б замовчувати існування цих протилежних явищ і тенденцій, надто тоді, коли воно віддаляється від поняття «гуманне». Глінкова гарда та її ідейні вожді були національні. Уся система антиєврейських заходів від арізації, грабування, до депортації, ліквідації, виробилася і здійснювалася в ім'я нації. Вона принизила не тільки мене, мене силомітцю, але й кожного патріота, бо була негуманна. Я думав і відчував по-словацькому. По-словацькому переживав радощі і печалі, любов, надію і розчарування. Від імені словацької нації мені невтомно й відчутно давали зрозуміти, що я не словак, що не належу до словацької нації, хоч я й не прагнув цього точнісінько так, як не прагнув бути і євреєм. Можна було б сказати, що людацька і гардистська верхівки та їхні органи не були справжніми представниками нації, що вони не мали права говорити і діяти від її імені, що вони мали тільки владу, та й то лише завдяки німцям. Але в період масових депортацій я не міг пізнати цих справжніх представників нації. Я їх не бачив і не чув. Я їм за це не докоряю. Однак рішуче відкидаю дорікання, чому євреї не вчинили спротиву депортації і дозволили покірно вивозити себе як худобу. Відкидаю я й ту думку, що жертви самі винні у своїй долі. Я бачу в ній поєднання письмового стола з табором зосередження, з вагоном, з нагаєм, з пістолетом, з відбиранням до транспорту на платформі і газовою камерою. Націю в це не треба було плутувати. Тому нічого дивного, що негідні дійові особи та особини, а також діти, які народилися після їхньої смерті, і нині тихо або голосно пояснюють свою поведінку національними інтересами, хоч вони небагато ефективніше допомогли б цим інтересам своєю мужністю в пошуках істини. Як це намагався зробити Олександр Мах? Євреї в 1942 році не виявили в Словаччині спротиву депортації. Мабуть, із тієї самої причини, з якої не виявили спротиву фашизмові в 1942 році європейські нації, включно зі словацькою. Коли вони нарешті заявили з цього приводу свій протест, зробили це, звісно, і євреї, не більше і не менше. Не треба бути особливо прозірливим, аби побачити, до якої міри нації Центральної і Окраїнної Європи обтяжені комплексами меншовартості, зворотним боком якої є чванькуватість. Причини цих комплексів мають своє історичне коріння у різних ступенях розвитку цих націй та в їхніх взаємозв'язках, які в різні періоди були різними. Було б невиправданою сміливістю вдатися до поверхового аналізу всіх цих причин. Достатньо навіть побіжного погляду, аби побачити, що угорці страждають від почуття самотності, що в них немає родичів серед націй, які їх оточують. Слово «панславіст» іще донедавна звучало їхньою мовою як «вампір». Словаки угорців традиційно не люблять, вважають, що ті їх недооцінюють, як між іншим і чехи також. Чехи вважають, що їх недооцінюють німці, поляки, що їх недооцінюють росіяни, що їх недооцінюють європейці. Німці ж вважають, що вони над усе, вони співають про це і в своєму гімні. «Deutschland aber alles»,
Щоправда, виняток тут становлять англійці і французи, які мають про них свою думку і про себе навзаєм також, і так далі, і тому подібне. Євреї, розсіяні серед цих націй, почувають себе недооціненими з боку них усіх, хоча їх і вважають богообраним народом. Їм скрізь закидають брак національного почуття, уже Перша світова війна показала, що культурні люди можуть втратити здатність тверезо міркувати і піддаватись емоціям, породженим демагогічними заявами. Буцім усі громадяни ворожої країни – лиходії, дегенерати, навіжені. Друга світова війна зруйнувала всі моральні норми і вивільнила агресивність на фронтах та в тилу у страхітливих масштабах, як ніколи до цього. Демагогія про неповноцінні нації і раси, винищення цілих соціальних груп, національностей та народностей тривали роками, перш ніж об'єдналися сили, щоб покласти край цьому божевіллю. Великорозумні організатори проекту могли відрегулювати кількість населення Європи на користь своєї раси, могли довго і без особливого спротиву використовувати традиційні комплекси і ненависть між націями і нейтралізувати в такий спосіб громадську думку стосовно жертв. Що ж до євреїв, то тут їхнє завдання було зовсім нескладне. За євреїв майже ніхто не заступався. В них не було національного тилу, хіба що гуманітарний, який виявився вельми ненадійним. За них не заступалися навіть так, як заступалися за політичні жертви і за душевно та фізично хворих, що були першими піддослідними кроликами широкомасштабної євтаназії. За умов, коли вся громадськість страждає від знецінення строгих культурних і моральних норм, коли їх підбурюють до ненависті великі постаті живої історії і залякують усіма засобами пропаганди та впливу, важко сподіватися і вимагати від окремої особи або якоїсь групи людей, щоб вони, маючи до того ж перед очима долю жертв, відкрито вчинили спротив, щоб зберігали вірність культурним і моральним цінностям, що їх суспільство набуло ціною відречення впродовж віків. Такий вчинок міг прирівнятись хіба що до самогубства і тільки збільшив би кількість жертв. Я бачу перед собою наслідок. Мільйони ліквідованих промисловим способом життів, і не тільки єврейських. Капітуляція перед антисемітизмом як підготовчою стадією до грандіозного плану збудувати тисячолітній рейх мала зрештою характер самогубства. Антисемітизм міг бути її остережним передвістям. Я не знаю, який народ у ближчій і дальшій Європі має після досвіду, винесеного з Другої світової війни, право на зарозумілість і на недооцінку іншого народу. І не знаю, чи знайдеться історик або людина з почуттям неперервного історичного розвитку, які думали про останню війну без почуття сорому за поведінку європейців та великих постатей, що ними правили, і чванилися б культурним першенством європейського континенту в історії, що стало вже традицією. Комплекси дуже живучі. Вони можуть співіснувати з найпроникливішою і винахідливою діяльністю інтелекту, як вражені хворобою клітини зі здоровими. Вони тільки чекають нагоди та сприятливих умов, аби мобілізуватися. Вони не зникнуть самі собою тільки від того, що про них мовчатимуть. Коли те, що проголошувалося або приховувалося, стає явним,
коли з темряви воно виходить на денне світло, то перестає бути страшним і може принести полегкість визволення. Спомин – це, мабуть, природний вираз нашого прагнення визнати, що ми жили недаремно. Він не обов'язково має звеличувати постаті, з якими той, хто згадує, ототожнює себе, і применшувати тих, ким нехтує. Навіть якщо він і не має наміру сприяти додатковому проясненню обставин, які під час тієї чи іншої події були невідомі, він щоразу відбиває досвід, що приходить пізніше і відділяє подію від запису. Навіть тоді, коли він претендує на наукову об'єктивність, хоча скромно називає себе тільки свідоцтвом. Аби спомини про сумну долю євреїв у Словаччині були повними, треба було пройти територією, на якій панувала смерть. Треба було залишитися в живих. Мій обов'язок – розповісти, як нам не хотілося умирати, як ми в новацькому таборі організувалися, як добували зброю, як хвилини перепочинку між жахом транспортів і знищенням, що наставало після них, використовували для того, аби не повести себе як стадо людських руїн до різниці. Для цього треба було насамперед подолати депресію і фаталізм, виробити активне усвідомлення спільної долі, забезпечити тил для подальших дій. Перенести нелегальну зброю через огорожу з колючого дроту, яку охороняли гардисти, а згодом жандарми, було великим ризиком, бо якби нас на цьому застукали, то це могло б поставити під загрозу життя всіх мешканців табору. Ми не мали права ризикувати. Якби виявили зброю у єврейській трудовій колонії, це моментально спричинило б відновлення транспортів до Польщі. Якщо в попередній частині свого свідоцтва я не раз називав імена дійових осіб зі збентеженням і почуттям сорому за їхню поведінку, то й тут теж буду обережний, аби не допустити промахів у протилежному напрямі, аби зайве не героїзувати і не замовчувати визнання тих, хто на це заслужив. Наша віра у невидимі сили антифашистського руху не раз породжувала романтичні уявлення, які заважали тверезо дивитися на реальний стан речей. Нескінченні дискусії, чи антифашистське повстання вибухне відразу в усій Європі, чи тільки в окремих країнах, як буде облаштовано повоєнне життя, тривали й тоді. Віра в майбутнє не давала проявити здоровому скепсису, бо виходила з наших бажань. Ми вірили, що тільки-но фашизм зазнає поразки, всі наші кривди відійдуть у минуле. Хоч мешканців табору й об'єднувала однакова доля, суворої конспірації треба було додержувати набагато ретельніше, аніж на волі, бо тут легше було контролювати. Більшість охоплених підпільною організацією упродовж років знали лише двох-трьох побратимів, надто на початку. Пізніше пильність було послаблено. Особливо для молодих правила конспірації видавалися зайвою формальністю, хоч вони такими і не були. Хто зна, до яких передчасних трагічних наслідків було б дійшло, якби гардистам або жандармам удалося виявити склад зброї. Своєю легковажністю ми не мали права ставити під загрозу життя жінок і дітей. В організації були комуністичні функціонери, які пройшли тюрми. Розмови починалися спогадами про минуле або розмірковуваннями про міжнародне становище, для яких їм бракувало фактів.
Молоді нишком глузували з ветеранства комуністів, бо ті аналізували все за звичною схемою і нагонили на них нудьгу. У нашій підпільній організації були робітники, ремісники, студенти, представники різних професій з різних куточків країни. Поступово організація набула впливу на всіх трьох об'єктах табору і охопила групи, що мислили по-різному. Сіоністи свої мрії збудувати єврейську державу відклали на пізніше і підкорилися спільному керівництву. Навесні 1944 року в організацію влилися молоді побожні євреї зі Східної Словаччини. Вони були організовані і перерахували кілька пістолетів. Хоча все, що стосувалося організації, мало триматися в таємниці, дедалі більше людей відчували, що в таборі щось діється, і приходили, аби їм доручили якесь завдання, коли в цьому буде потреба. У таборі наростало усвідомлення, що під поверхнею буденного життя діє сила, яка рухає нашим життям проти волі адміністрації. Люди навіть не здогадувалися, що ця сила в них самих, що ми тільки допомагали проявитися їй і надавали певної форми. Коли настав час, боєздатні чоловіки, незважаючи на свої політичні переконання і віру, влилися у повстанську армію та в партизанські загони. Вони воювали й гинули разом зі словацькими повстанцями. Невдовзі після приходу на об'єкт номер 3 я став членом проводу підпільної організації, яка вже існувала і залишився ним аж до розпуску табору. В такий спосіб я мав змогу познайомитися з усіма тими, хто складав ядро організації. Мені доручили дбати про воєнний аспект нашої діяльності, підготувати організацію майбутнього підрозділу, включити надійних і боєздатних чоловіків у групи, призначити їм командирів і підготуватися не тільки на той випадок, якщо нас раптом захочуть депортувати, але й якщо з'явиться потреба задіяти наш підрозділ у широкій збройній акції. Я повинен був дбати про пошуки і переховування зброї. Зброю я добував не сам. Це завдання організація доручила багатьом, хто мав змогу легально покидати табір. Мій добрий пан Бок, звичайно, здогадувався, що я веду підозріливу діяльність, коли не знаходив мене вночі у ліжку або бачив моє заболочене взуття. Одного дня він мені сказав: «Коли людина нічого не знає, вона, звичайно, нічого і не викаже. Але на мене ви можете покластись. Якби я мав здоровий хребет, то, не замислюючись, пішов би з вами. Сім'ї у мене немає, хіба брат і сестра». Він допомагав мені у всьому. Змащував оливою пістолети і загортав у проолієні ганчірки, щоб їх не брала іржа. Він знав про всі втечі, які готувалися, і покривав їх, поки це було можливо. Рапорт про втечу ми якомога відкладали, аби втікач міг опинитися якнайдалі від табору. Він знав про наші зв'язки поза межами табору, а також контакти з радянськими партизанами на втачніку, про наші нічні вилазки і про харчі, які ми доставляли головним чином до підгірського села Цигель. Знав абсолютно все, але ніколи ні про що не розпитував, бо розумів, що одного чудового дня ми його покинемо. Пан Бог був утіленням людської доброти, не чекаючи за це ніякої віддяки. Від майбутнього він чекав для себе небагато. Пан Бок загинув у 1944 році, коли німці окупували Словаччину. Я не знаю,
де і як саме він загинув, і радий, що не був при цьому. Я зберіг його в своїй пам'яті як доброго, усміхненого господаря, який дбає про лад на нашому об'єкті, щоранку складає каліграфічним письмом рапорт, що на об'єкті номер 3 все гаразд. Тут не сталося нічого такого, що порушило б загальний спокій. Фашизм забрав у нього сестер і, зрештою, і його життя. Але він не зміг позбавити Бока переконання, що за всякий злочин чекає заслужена покара. Хоч сам він не здатен був когось скривдити, вірячи, що це зробить саме життя. У міру того, як розросталася наша колонія, зростала й наша підпільна організація. Важко описати навіть одне людське життя, а їх у мене перед очима десятки, ба навіть сотні, і кожне з них заслуговує на це. Перед очима в мене досі стоять чоловіки і жінки з нашої організації, і я змушений констатувати,